якщо любить, то ніколи не вдарить. Розриваємо коло і запускаємо в небо кульки. Розірвати коло насильства. У рамках міжнародної інформаційної кампанії «16 днів проти насильства» у Чернігові відбулася акція. Для привернення уваги до проблеми в помаранчевий колір підсвітили державну адміністрацію. Помаранчевий – офіційний колір кампанії. Браслети проти насильства світяться в темряві. Коло насильства уже рік намагається розірвати мешканка міста. Вже рік її сім'ю переслідує колишній зять. За її проханням ми не показуємо обличчя жінки та змінюємо її голос. Героїня попередила, що ім'я, яким вона для нас представилася, не справжнє. Сотрясіння мозку, отек, глаз, в общем, така картина була не із приємна. Це сталося рік тому. Жінку побив колишній зять. Тоді було відкрито кримінальне провадження. З її дочкою чоловік прожив 7 років, мають спільну дитину, що ходить у садок. Цього місяця вони розлучилися, але чоловік продовжує виміщати злість на сім'ї екс-дружини. Приходить, б'є вікна, бо його не впускають. Грозить розправа на цю сім'ю. Тобто це ми слухаємо регулярно. Я вас повбиваю, я щось з вами зроблю. Раніше донька виправдовувала зятя, каже Інна. І от, мабуть, до останнього, коли вже дитина став підростати, бачите, коли спуг в очах почав з'являтися, мабуть, скоріше всього, що тут вже більше пішла забута така о своїй житті, коли вже просто угроза почалась така серйозна. Більше жертв вони мають випадки традиційного насильства, тобто у них на очах дідусь знущався над бабусею, тата над мамою, старший брат над дружиною, і вона до мене приходить, і вона мені каже, я просто хочу, щоб було не так боляче, але я, ладно, це терпіти. І ще у них існує, знаєте, оцей міф, що дитині краще у повноцінній родині. Юлія Велько радить не терпіти насильство, а телефонувати до поліції. За 10 місяців в області до правоохоронців щодо насильства у сім'ї звернулося 5636 людей. З них 281 людина – чоловіки та діти. Решта – жінки, каже речниця відділу поліції міста Наталія Слабеняк. У нас працює і спеціальний підрозділ. Тобто, коли ви дзвоните на 102, ви можете сказати, що вам потрібен підрозділ «Ільма», так званий, і вони будуть розуміти, що це якраз правопорушення, які пов'язані з домашнім насильством. Це буде швидше в плані реагування і вчинення хоч якихось дій. Поліція може дати заборону кривднику наближатися до заявників протягом 10 діб, чого й домоглася Інна цього тижня. Ми визиваємо поліцію, либо він убігає, і ми просто пишемо заявлення, либо, як крайній раз, його все-таки задержали, винесли заборонний припис. Хотілося б взагалі від всього, звісно, ізбавитися. Так само є можливість звернутися для суду, для встановлення таких обмежень. І суд, відповідно до наданих йому повноважень, може встановити обмеження приходити, телефонувати, говорити з дитиною особі, яка вчиняє такі правопорушення, на термін від 1 до 6 місяців. Саме страшне, це, мабуть, психологічна травма, ось цей страх, який поселяється в душі, він живе постійно. Ти все время живеш з цим, ти не можеш нормально существувати, радуватися житті, общатися, там, ходити свободно. Ти постійно на підкорці чуєш, що воно десь рядом. Юлія Кулик, Надія Куліш, Роман Закревський та Валерій Циркун. Новини на Суспільному.